Вечірній проспект Свободи. Давно ми ввечері дивилися на фонтан, правда? Зараз подивимось на вечірній фонтан. Бачу, не одні ми прийшли на фонтан дивитися. А ви помітили, що на наших відео через фонтан бігають в основному блондинки? Навіть не в основному, а виключно. Yeah.
Ну і що, і цей ракурс показали теж. Знаєте, після 22 години у Львові тролейбуси ще ходять. Я тільки з кінцевої поїхав. Ще назад буде вертати гарантовано. Нормально, як стану. Ну я дозволяю, що така історія звичайно.